Вітаю у студії відкритого новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. 400 людей можуть залишитись без даху над головою. У Дніпрі на вулиці Котляревського, 4, просів гуртожиток. І на смітник не викинеш, і в хаті не залишиш. Куди подіти головне новорічне дерево – ялинку? Йога, караоке, б'юті-послуги та меню на будь-який смак. Муніципальний табір «Золотий вік» відкрив першу зміну у 2022 році. Про це та інше більш детально. Будівля у тріщинах, а в деякі з них можна навіть засунути кулак. У Дніпрі на Котляревського, 4, просіла мала сімейка. А нещодавно рухнув і перестінок. Як наслідок, пошкоджені труби опалення та водопостачання. До приїзду аварійної служби жителі самотужки прибрали стіну, що й зруйнувалася, щоб перекрити подачу води. Та це не єдина проблема гуртожитку. Через постійну вологу на стінах з'явився грибок, а коли будинок просів, передавило трубу води. Водовідведення. І тепер стабільно кілька разів на місяць система забивається, підвал заливає нечистотами. Комунальники ж винуватять самих мешканців будинку. Кажуть, усе, що потрібно, роблять, закриваючи очі на величезні борги, які накопичили мешканці. А кімната, де обвалилася стіна, технічне приміщення, яке більш ніж 10 років порожнє. У проблемі розбиралася наша Анастасія Вільхова. Руслан мешкає в малосімейному гуртожитку більше ніж 15 років. Каже, за цей час стан будинку не те, що погіршився. Споруда перетворилася практично на аварійну. Каналізацію, там, електрику, нічого цього не робиться. Тобто люди оплачують утримання споруд по квитанціям, а ніяких робіт, я можу це чітко заявити, утверджувати, да, що я 15 років тут живу, тобто нічого не проводилося. Сделали, правда, крышу и все. То есть, а остальные, то есть, ну, мало того, что не делается, да, то есть они даже не в курсе, что здесь происходит. Тепер, коли в будинку почали репатися стіни, Руслан, як і інші 400 мешканців, переймається, щоб посеред зими не залишитися зовсім без хати. Здесь живут семьи с детьми. Ну, это наше жилье, нам как бы деваться некуда, если это все развалится, а дом на глазах рушится. Комунальники ж у відповідь розводять руками. Кажуть, кімната, де завалилась стіна – технічне приміщення, яке більш ніж 10 років порожнє, а сама будівля модернізована. Крыша была сделана, капитальный ремонт в позапрошлом году. Система отопления заменена, вы же видели, пластиковые трубы. Система холодного, горячего водопостачания. Каналізація теж та ж сама, яка внутрі дому, то, що касається наше, внутрі дому все замінено. А перестінок, який завалився, було неправильно встановлено ще спочатку. Всі стіни і простінки повинні стояти на фундаменті. Цей простінок, який упав, стояв на стяжці. Це 5-сантиметрова толщиною цементно-піщана смесь. В зв'язку з тим, що воно вийшло в висячому стані, ніде не перев'язано, прийшло час, холодно, тепло, і вона просто упала. І, значить, повредив трасу холодної води і, вот, і трасу отоплення. Щодо подальшої долі гуртожитку, будівлю ніхто не відбудовуватиме, кажуть у Жилсервіс 5. Максимум, що можуть зробити – замінити комунікації. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 8,5 тисяч нових заражених ковідом виявили за попередню добу в Україні. Більш як вдвічі збільшилася і кількість зареєстрованих смертей. Від коронавірусних ускладнень померли 188 українців. Водночас подолали хворобу майже 5800 людей, повідомили у МОЗ. Корона знов набирає обертів. Число інфікованих переважає кількість захворілих, щодня зростають і показники летальності. Зараз хвороба стрімко шириться у столиці, Львівській, Харківській, Івано-Франківській, Чернівецькій і Полтавській областях. Ситуація на Дніпропетровщині відповідає загальноукраїнським тенденціям. Цифри нових заражених короною йдуть вгору, а число тих, хто одужав, в рази менше. В області захворіли 286 людей, виписалися з лікарень 103. В антилідерах за темпами розповсюдження недуги – Дніпро, Кривий Ріг та Павлоград. Готуємо ліжка, готуємо ліки, апарати. І головне, щоб люди не гаяли часу, йшли до пунктів вакцинації і одержали щеплення. Врятувати життя та врятувати від важких ускладнень.
Нежить, чхання та головний біль у Міністерстві охорони здоров'я назвали найчастіші симптоми штаму Омікрон. Окрім цього, у хворих спостерігаються кашель, хриплий голос, озноб, лихоманка, втрата нюху або смаку. У МОЗ наголошують, Омікрон від Дельти суттєво не відрізняється. При цьому в Омікрону менший інкубаційний період, а це в середньому 3 доби. Обережно, шахраї. З кожним роком інтернет-шахрайство набирає обертів. Зловмисники винаходять нові схеми та засоби нечесного заробітку. Спортивні прогнози, передоплати за товар, псевдоінвестиції та виграші, для отримання яких треба ввести дані банківської картки. І це далеко не весь перелік махінацій, до яких вдаються злодії, аби заволодіти вашими коштами. Як вберегти свої кревні, у студії прес-центру відкритого розповів співробітник одного з банків Дніпра Кирило Черкашин. По-перше, потрібно бути розсудливим, завжди розуміти, куди саме переводиш кошти. Люди ведуться завжди на якісь знижки, скажімо так, легкий прибуток. Цього не існує взагалі, легких грошей не існує. Це по-перше. По-друге, якщо навіть є якась знижка на товар, потрібно розуміти, можливо, це навіть не шахраї, але товар незадовільної якості. В жодному разі не потрібно повідомляти дані своєї картки, надсилати фотографії з 2 сторін, а тим паче паспортні дані. Теплий, сучасний та затишний. У селі Петрівка Синельниківського району зводять сучасний котедж для сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. З розумом обрали і місце для малого групового будинку. Поряд з домівкою – школа, стадіон, лікарня та будинок культури з різними гуртками. Подробиці далі. На Дніпропетровщині продовжують розбудовувати соціальну інфраструктуру і зводити затишні оселі для сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Малі групові будинки, де умови перебування максимально наближені до сімейних, гарна альтернатива дитбудинкам та інтернатам. Нині комфортні котеджі будують у Вакуловому, Васильківці та Петрівці. В планах у нас до кінця місяця вигнати повністю стіни і перекрить плитами перекриття. Заказані віконна система, двері, вставляємо і продовжуємо працювати далі. Оселю для дітей-сиріт у Петрівці Синельниківського району зводять практично в центрі села, в екологічно чистій місцевості. Поряд школа, амбулаторія, стадіон, будинок культури з різними гуртками. Підрядники запевняють, оселя для дітей буде комфортна. Стіни, стелю, фундамент – все ретельно утеплять. Вийде справжній термос. Затишно буде й всередині. Місцеві та влада радіють подарунку. Кажуть, малеча житиме в умовах, наближених до домашніх, та й залишатиметься у громаді під наглядом соціальних служб. Сказати просто чекаємо, це нічого не сказати. Це дуже велике очікування. І ми дуже жалкуємо, що такий будиночок не збудувався для наших діток раніше. Нам довелося багато наших дітей, на жаль, позбавили батьків батьківських прав, і діток направили в інституційні заклади, тому що на нашій території не побажали люди створити ДБСТ, або прийомних сімей немає, патронатних немає сімей. У малому груповому будинку мешкатимуть 10 дітей. Для хлопчиків та дівчаток облаштують окремі кімнати, кожна на 2 вихованців. А вітальню, ігрову, їдальню та кухню зроблять єдиним простором. З вихованцями постійно будуть педагог, психолог та кухар. Малі групові будиночки вже зведені і відкриті у 2021 році в 6 територіях. Це і в Кам'янському, в Покрові, Раївці та інших населених пунктах. На 2022 рік в нас також великі плани. Ми будемо будувати 4 малих групових будинки. Після завершення будівництва на подвір'ї котеджу в Миколаївській громаді з'являться ігровий та спортивний майданчики. Там встановлять тренажери, бруси та гойдалки. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Українською, будь ласка. З 16 січня всі загальнодержавні та регіональні друковані ЗМІ мають виходити державною мовою. Донедавна в кіосках було складно знайти газету, журнал чи навіть кросворд українською. Відтепер преса може і надалі видаватися російською чи іншою недержавною мовою, але за умови, якщо паралельно виходитиме український тираж видання з такою самою назвою, обсягом та поліграфічним оформленням. Обидва
обидві мовні версії мають видаватися в один день. Українською мають бути також реклама та оголошення. За ігнорування закону штраф до 8,5 тисяч гривень. За повторне порушення доведеться викласти вже майже 12 тисяч. Вимоги закону не поширюватимуться на видання кримсько-татарською мовою чи мовами інших корінних народів України, а також англійською чи іншою офіційною мовою Євросоюзу. Лише за 2021 рік в Україні недержавною видавалися 217 газет та 107 журналів. Куди дівати новорічну красуню? Фахівці кажуть, замість того, аби викинути дерево на смітник, його краще утилізувати. Куди подіти головний атрибут Нового року у Дніпрі та яка доля спіткає святкову красуню після утилізації, дивіться в наступному сюжеті. Ось так за лічені хвилини колишня головна новорічна прикраса у селі перетворюється на тріски. Процес утилізації ялинок за допомогою спеціальної дробилки. Після переробки залишається шипа, і цю шипу використовують для підсипки корневої системи деревів. Раніше її використовували на деяких комунальних підприємствах, де стояли твердотопливні котли, використовували для отоплення. Зараз ця практика не дуже розповсюджена. Бажаючих прикрасити оселю живим деревом з кожним роком все менше. Тому зустріти живі ялинки, які відслужили своїм господарям на вулицях міста, можна дедалі рідше. Наразі у Дніпрі понад 60 ялинкових пунктів збору. Вони працюватимуть до середини лютого. В этом году, согласно данным лесхоза, жители нашего города и области приобрели порядка 13 тысяч хвойных растений, это как ели, так и сосны. С каждым годом тенденция к покупке живых растений уменьшается, поэтому с каждым годом подобных елок будет становиться меньше. Проте більшість дніпрян позбавляються від ялинки традиційним способом, просто викидаючи до сміттєбаку або спалюючи у себе на подвір'ї. Екологи так чинити не радять, адже при розкладанні дерева виділяється небезпечний газ метан. Він не тільки вибухонебезпечний, а й пришвидшує глобальні зміни клімату. Та ялинка, яка відслужила свою місію, це є відход. А з спалювання відходів на території міста і взагалі на території країни, оскільки є правила благоустрою міст України, забороняється спалювання будь-яких видів відходів. А от у Європі та США для утилізованих дерев винайшли безліч застосувань. Зокрема, в Америці з ялинкових відходів роблять наповнювач для котячих туалетів та папір. У Канаді – ліки, а у Німеччині виготовляють ламінат. Дрова використовують для теплоелектростанцій, а деякі дерева потрапляють до зоопарків, як ласощі для тварин. Марія Трибушенко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Допомогти не нашкодивши. З приходом холодів в дніпрянах прокидається людяність. І чи не кожен хоче нагодувати безхатню тваринку, яка трапилася на шляху. На вулицях міста живуть більш ніж 1500 собак та кішок. Та не всі знають, як правильно їх нагодувати та обігріти, аби не зашкодити життю та здоров'ю пухнастого. Тож корисні поради у студії відкритого надасть волонтер та асистент кафедри нормальної та патологічної анатомії Дніпровського аграрно-економічного університету Арсеній Богомаз. Арсеню, вітаю вас у студії відкритого. Доброго дня. Тож, розкажіть, як правильно годувати песиків, кицюк та пташок під час морозів та хурделець? Одне питання – це підгодовування безпритульних тварин, а друге – це підгодовування диких тварин. Наприклад, що стосується пташок, не так багато. Велика кількість, звісно, видів птахів лишається у нас зимувати. Їх потрібно підгодовувати за допомогою годівниць. Ну, в паркових зонах або в лісопаркових зонах. Але обов'язково перед тим, як закріплювати або будувати годівницю, ви вивчіть це питання для того, щоб не перетворити годівницю для птахів в годівницю для хижих тварин. Тому що дуже часто їх або низько вішують, вона має бути не менше, ніж 1,5 метри над землею, або близько до стволу, за допомогою якого коти можуть нашкодити птиці. Що стосується безпритульних тварин, то там дещо складніше, тому що, як правило, безпритульні тварини, вони мешкають в подвір'ях, біля магазинів, і люди, не замислюючись, починають їх підгодовувати. Чому не замислюючись? Тому що треба чітко розуміти, що тварина, вона буде захищати свою кормову територію кормової бази.
І потрібно розуміти, що не можна їх годувати біля шкіл, дитячих садочок, в магазинах, наприклад, там, де купують м'ясо, да, і відразу починають підгодовувати тварин. Цього категорично не можна робити, тому що тварина буде постійно мешкати і жити на тому місці, де її годують. Тому, якщо ви маєте змогу підготувати тварин, маєте змогу працювати з тими, вони до вас підходять, вони вам довіряють, то ви можете допомогти в стерилізації цих тварин. За допомогою зооконтролю. Зв'язатися з ними, сказати, що у вас є в дворі там, або біля робочого місця тварина безпритульна, яка до вас підходить, яку ви задоволення можете допомогти, щоб її стерилізували і зробили щеплення від сказу. Які помилки розповсюджені під час піклування за вуличними тваринами? Це неякісні корми. Дуже часто люди вважають, що якщо у них якісь продукти харчування зіпсувались, то їх можна віддати безпритульним тваринам. Це не дуже правильно, тому що це призводить до захаращення подвір'я. Сусіди вам дякую не скажуть, тому що тварини не будуть поїдати оці рештки харчові, які будуть валятися під ногами. По-друге, це захворювання, які виникають у тих самих собак або кицьок після споживання таких неякісних продуктів. Ці тварини хворіють, можуть загинути. А можливо, можна встановити якусь будку чи схованку, аби тваринам було де пережити холоди? У нас в місті є дуже багато місць, де люди, в дворі живе безпритульна тварина, вони її облаштували. Будку, да, де вона живе, ночує, гріється. Але отаке місце можна облаштовувати, заборонено облаштовувати біля дитячих садочків, біля шкіл, біля ринків. Якщо ви в дворі хочете таке місце зробити, в комплексі великоповерховому, вам потрібна згода усіх жильців. Тому що ви ж не знаєте, як тварина буде себе поводитись, і може, вона може когось вкусити. І на завершення нашої розмови ваші поради людям, які хочуть допомогти тваринкам. Найголовніше – це підходити до питання дуже відповідально. Насамперед, є велика кількість інформації в інтернеті, але вона різна. Тому і треба перевіряти. Перевіряти треба у фахівців. Це ветеринарні лікарі або представники ветеринарної служби в нашому місті, зооконтроль. Тому якщо ви зв'яжетесь з представниками цих служб, порадитесь з ними, це буде найправильніше рішення. Дякую за те, що завітали до нас, та я сподіваюся за корисну інформацію, яка допоможе врятувати тваринок від холодів. А я нагадую, сьогодні гостем студії був Арсеній Богомаз, волонтер, асистент кафедри нормальної та патологічної анатомії Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Говорили про допомогу безхатнім тваринкам під час морозів та хорделець. Йога, настільний теніс, вечірня концертна програма та оновлене п'ятиразове харчування. У муніципальному таборі «Золотий вік» відкрили сезон 2022. Наразі тут відпочивають 260 дніпрян поважного віку. Протягом тижня кожен з них знаходить собі заняття до душі. Головна мета проєкту – надати гарний відпочинок пенсіонерам та щоб вони набрались позитивних емоцій та вражень. Відпочинок коштом міського бюджету. Як проводять час у таборі, бачила знімальна група відкритого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ані сніг, ані вітер не ставить на заваді. Ось так вправно та жваво відпочивальники «Золотого віку» розминаються перед скандинавською ходою. Одна з тих, хто відкрив сезон 2022 – Олена Іванівна. Вона у таборі вперше. Сьогодні долучилася до тренування «Просто неба». Каже, спорт і настрій піднімає, і корисний для здоров'я. А взагалі зазначає, за два дні вже здобула купу позитивних емоцій. Коли ми приїхали, нас швиденько розселили по кімнатам. Кімната мені дуже подобалася, три чоловіка в нас там живе, жіночки дуже гарні, кімната світла, тепла, два одіяла, що мене дуже порадували, то, що думала, що я замерзну. От. Ну, потім інструктаж ми прийшли, розказали нам, що ми будемо робити, куди ми будемо ходити і так далі. Окрім занять спортом, тут дбають і про зовнішність. У таборі в будь-який час доступні послуги краси. Саме цією послугою і скористалася Наталя Миколаївна. Зараз на манікюрі, а потім планує змінити й зачіску. Каже, рекомендує всім відвідати табір. По-перше, тут спілкування.
старих, види спорту любые, все секции по интересам, там вырезание, песочек, рисуночек, все что угодно. В общем, по душе может выбрать каждый, даже не хочет заниматься спортом, пусть идет на лекцию. А от подружжя Головахів тут відпочиває вдруге. Чоловік із дружиною зазначають, на краще змінилося харчування. Балують тут смаколиками, свіжими та смачними продуктами і різноманітними стравами. Самое любимое это картошка и мяско. Питание нравится то, что каждый день новое меню у нас. Ну, второй день, ну. То есть свежие продукты, вкусное приготовление. Благодарны поварам и всем работникам столовой. На пятое кормление мы уже не можем ходить. Поэтому, сами понимаете, нам оторваться из дому после всяких, ну, всего это, тем более пандемии, то здесь находиться очень приятно. Окрім харчування, скоригували розважальну вечірню програму. Її різноманітнили виступами місцевих артистів та творчих колективів, зазначили в таборі. Це і вечір класичної музики, це і вечір караоке, це і пісочна анімація, це і світлова анімація. Тобто ми урізноманітнили нашу програму, внесли нові елементи для того, щоб відпочивальники, які навіть не один рік вже до нас приїжджають, картинка змінюється, нові враження для наших відпочиваючих. Тобто все створено для їх комфортного перебування, не тільки фізичного, але й духовного, емоційного. У закладі дотримуються всіх протиепідемічних норм. Провітрюють приміщення, роблять вологе прибирання та встановили санітайзери на кожному кроці. Зміна в таборі з понеділка до суботи – все коштом міського бюджету. Однак цьогоріч, аби потрапити на відпочинок, треба дотримуватись декількох вимог. Для того, щоб прийняти участь у нашому проєкті, у «Золотому віці» саме, необхідно бути мешканцем міста Дніпра, мати реєстрацію у місті Дніпро та досягти 55-річного віку або мати пенсійне посвідчення. Крім того, враховуючи епідеміологічну ситуацію в Україні, обов'язкова необхідність повного курсу вакцинації, сертифікату про повний курс вакцинації або довідки про одужання. Табір «Золотий вік» працює з 2017 року. За цей час тут встигла відпочити 41 тисяча дніпрян. Вікторія Вахрушина, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Про неї мріятиме кожен філателіст. На честь запуску українського супутника «Січ-2-30» з'явилась поштова марка. Зображення космічного апарату випущено в спеціальних блоках по 6 марок в кожному. Загалом їх виготовили 130 тисяч. Коштуватиме одна поштова марка 15 гривень. Примітно, що розробили дизайн марки на КБ «Південне», де й виготовили супутник. В обігу марка з'явиться вже у лютому. Зимові збори 2022. Після канікул футбольна команда «Дніпро-1» провела перше тренування. Хлопці з новими силами готові боротись за сходинки української прем'єр-ліги. До того ж, у складі нові гравці, які мають допомогти команді в цьому. Подробиці далі від нашого Олександра Тущенка. Спочатку спільний забіг після довгої відпустки. Гравці «Дніпро-1» відпочили та готові до бою. Все супер, настроєння отличне, всі хлопці довольні, що наконец-то ми зібрались. Останнім для дніпрян минулого року був матч 18-го туру української прем'єр-ліги. Тоді наших хлопців у себе вдома приймав Маріуполь. «Дніпро-1» переміг та закріпився на третій сходинці. Та на лаврах хлопці не спочивали. Одразу ж після нового року стали до роботи. У нас була індивідуальна програма. Ми бігали після нового року всі хлопці. Тому фізично, думаю, ми чуть слабіше стали. Ну, для цього збору є що підготуватися. Для «Дніпра-1» 2022 розпочався з позитиву. Після того, як до «Динамо» повернувся Владислав Дубінчак з оренди «Дніпра», команда знайшла йому дві сильні заміни. Марк Гуаль перейшов з клубу «Севілья Атлетіко», а Роман Вантух – з Олександрії. З останнім тиждень тому розмовляв головний тренер дніпрян Ігор Йовичевич. Він до мене позвонив буквально неділю назад і зразу ж запитав, чи є в мене бажання і
чи я голодний. Головний критерій, який задовольнив Романа Вантуха, за словами головного тренера команди, філософія команди. Невеликого росту, вибуховий, вміє грати в футбол, інтелігентний, ну, має інтелект футбольний, думаю, що справиться з вимогами, які ми маємо перед собою, з філософією, з стилем гри, який ми маємо. Хлопці вже встигли роззнайомитись на першому в 2022 році зборі. Ми їх попривітували в команді, і, звісно, Вантуху, він наслышан про команду, у нього є друзі, знайомі. Я думаю, йому буде чуть легше, але ми обов'язково допоможемо і одному, і второму, як можна швидше адаптуватися в команді. Після сьогоднішнього тренування хлопці мають поїхати на збори до Туреччини. Протягом 13 днів демонструватимуть, на що здатні. Олександр Тушченко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». На кінець хочу нагадати про свято Водохреща, яке вже 19 січня. Здавна люди вірили, що занурення в ополонку саме взимку допоможе зміцнити імунітет або навіть одужати. У Дніпрі працюватимуть офіційно 4 локації. Перелік адрес, де можна зануритися, на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.